Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальний захист ветеранів. 9 травня ми відзначили День перемоги. І впродовж теми тому і хвилюємось сьогодні саме про ветеранів. Разом з виконувачем обов'язки директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Любов'ю Білкіною. Наш контактний телефон 47 63 37. Якщо у вас є, друзі, питання, телефонуйте. А зараз ми починаємо хвилюватись. Любов Петрівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Давно ми вас не бачили, і тим більш приємно з вами спілкуватись сьогодні в прямому Дякую. Ефірі телеканалу «Миколаїв». Любов Петрівна, будь ласка, 9 травня ми відзначили День перемоги. Чимало заходів відбувалось до цього дня і чимало відбуваються після Дня перемоги, адже ваша робота продовжується і не переривається ніколи. І якщо ми починаємо хвилюватись, можливо, почнемо з того, скільки ветеранів сьогодні проживає саме в Миколаївській області, будь ласка. Ветерани війни – це дійсно одна із найповажніших категорій осіб, які обслуговують саме органи соціального захисту населення. В Миколаївській області проживає 34,5 тисячі ветеранів. Відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту населення, відповідно цей статус мають ветерани Другої світової війни, воїни-інтернаціоналісти, а також ветерани АТО. Тому це от така загальна кількість ветеранів. А якщо говорити про ветеранів, які безпосередньо брали участь у бойових діях Другої світової війни, то їх сьогодні в області проживає 558 осіб. Це вже дійсно люди досить поважного віку, які ось пройшли такі буремні, тяжкі роки війни, потім відбудовували нашу країну, і сьогодні вони ось проживають і своєю присутністю, так скажемо, радують своїх дітей, своїх онуків, правнуків. І тому ми горді, що сьогодні серед нас є ті ветерани, які дійсно безпосередньо приймали участь у бойових діях тієї Другої світової війни, яка вже по часу так далеко від нас, але коли зустрічаєшся з ветеранами, то розумієш, що війна їх не залишила, і вони і сьогодні на тих передових позиціях, які були в ті роки війни. І як йдеться в одній пісні, «Не старію душою ветерани». Це дійсно так. Любов Петрівна, і звичайно, що ветерани, вони, якщо вони вже люди похилого віку, вони потребують особливої турботи з боку держави. Сьогодні ми переживаємо складні економічні умови, і звичайно, що ветерани, вони теж члени нашого суспільства, і вони теж переживають усі труднощі, які переживає суспільство. І особлива турбота і піклування з боку держави, воно не переривається, так? А навпаки, воно стає ще більшим. Це дійсно так, що якщо говорити саме про от матеріальну підтримку ветеранів, то дійсно, що щороку збільшуються розміри грошової допомоги, яка виплачується до 5 травня різним категоріям ветеранів. І цього року ця виплата збільшилась на 26, розмір цієї виплати збільшено в порівнянні з минулим роком на 26%. І якщо говорити вже про розміри, то інваліди війни першої групи отримали грошову допомогу у розмірі 3,5 тисяч гривень. Інваліди другої групи – 3100 гривень. Відповідно, інші категорії отримали також певний розмір виплати. І, як я вже сказала, що для кожної категорії цей розмір виплати було збільшено. Також із бюджетів як обласного, так і бюджетів міст та районів області виділяються певні суми коштів для надання допомоги саме оцій категорії громадян, ветеранам Другої світової війни.
Цього року за ініціативою обласної державної адміністрації було переглянуто порядок надання допомоги з коштів обласного бюджету і віднесено відповідні зміни до обласної програми «Турбота» саме в частині виплати допомоги ветеранам Другої світової війни, які приймали безпосередню участь в бойових діях. Таким чином, що до травня, ось на травневі свята, ветерани отримали по 3 тисячі гривень з обласного бюджету, і відповідно і виплати були із районних і міських бюджетів. А починаючи з червня поточного року, щомісяця з обласного бюджету такі ветерани будуть отримувати по 1 тисячі гривень. І відповідно за 2017 рік ветерани отримують по 10 тисяч гривень кожний, ось якщо скласти всі ці виплати. Також ті ветерани, які приймали участь безпосередньо у визволенні області від фашистських загарбників, щомісяця отримують доплату до пенсії в розмірі 1250 гривень. Кожного року, і цьому році також така акція була проведена, це передплата обласної газети. Всі ветерани, які брали безпосередню участь у бойових діях Другої світової війни, вони отримали таку передплату і отримують відповідно газету. Також за кошти обласного бюджету, так як і за кошти бюджетів міст та районів, утримується як обласна організація ветеранська, так і ветеранські організації міст та районів області. Це я хочу говорити про таку ось матеріальну підтримку саме цієї категорії громадян. Любов Петрівна, і кожен ветеран Великої Вітчизняної війни знаходиться на обліку саме органів соцзахисту? Так, кожен. Кожен ветеран введений відповідно до реєстру і перебуває на обліку як саме ветеран Другої світової війни. Звичайно, що матеріальний бік ветеранів добре, що він підтримується і що про це піклується держава. Є ще одна сторона – це здоров'я наших ветеранів, так? І з роками воно, на жаль, не покращується. Ну, хоча, як казати, якщо людина веде здоровий спосіб життя, то наші ветерани ще... Але все ж таки вони потребують і піклування щодо, наприклад, санаторно-курортного лікування, так? Наскільки путівки їм надаються і скільки раз на рік? Будь ласка, Любов Петрівна, в цьому напрямку давайте похвилюємося. Дякую. Так передбачено чинним законодавством, що ветерани війни мають право на безплатне санаторно-курортне оздоровлення. Відповідно до статусу, інваліди війни мають право оздоровлюватись позачергово щорічно. Учасники бойових дій щорічно протягом року. Учасники війни мають право на реалізацію права на оздоровлення саме протягом 2 років. Повинні отримувати путівки. Ну, відповідно, що підставою для того, щоб органи соціального захисту населення надали путівку ветерану війни, це є його перебування на обліку для забезпечення путівкою. Ну, ми вже з'ясували, що кожен ветеран знаходиться на обліку. Вони повинні відповідно надати довідку, підтвердження свого права для того, що він потребує лікування ось за таким-то профілем. Сьогодні визначено, і як не сьогодні, вони вже давно визначено саме санаторії для оздоровлення ветеранів. Це санаторії Мінсоцполітики, такі санаторії у місті Києві «Перемога», це санаторії «Салют» у місті Одеса, «Батьківщина» у місті Трускавець і санаторій «Слава» у місті Миргород. От саме до цих санаторіїв
і направляють органи соціального захисту населення ветеранів війни. Якщо звернутися до статистики, то вже в цьому році 95 ветеранів війни оздоровилися в різних санаторіях, ну, із тих вище перелічених. Звичайно, що оздоровлення триває, воно триває протягом всього календарного року, і такі путівки ще будуть надходити до органів соціального захисту населення, ну, і відповідно, наші ветерани будуть мати право саме оздоровитися і поправити свій стан здоров'я. Також чинним законодавством передбачено, що в разі, якщо ветеран, перебуваючи на обліку протягом 2 років, не реалізував своє право на оздоровлення в санаторно-курортних закладах, він може отримати компенсацію, грошову компенсацію санаторно-курортного оздоровлення. Кожного року встановлюється розмір цієї компенсації. Цього року розмір компенсації становить для інвалідів, і доречно сказати, що ця компенсація виплачується лише особам з інвалідністю. Тому інвалідам першої, другої групи виплачується в розмірі 4040 гривень, і відповідно 75% від цієї суми виплачується інвалідам третьої групи, і цей розмір становить 330 гривень. І таку компенсацію, звичайно, може мати кожен, знову ж говорю, ветеран, який перебуває на обліку для забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Любов Петрівна, наприклад, ветеран бажає отримати санаторно-курортну путівку і поїхати до санаторію, але сам він це зробити не може, адже він, ну, наприклад, не може сам пересуватись. Чи забезпечено так, щоб разом з ветераном поїхала якась особа, яка його супроводжує? Так, дійсно. Така ситуація передбачена в чинному законодавстві. Інваліди першої групи, які потребують стороннього, так сказати, сторонньої допомоги, вони мають право на супроводжуючого, і такій особі видається 2 путівки. Одна путівка для його оздоровлення, і друга путівка для супроводжуючої особи. Але вже без лікування. Ну, без лікування, звичайно. А скільки днів ветеран може перебувати в санаторії? 18-21 день, в залежності від терміну перебування. Любов Петрівна, будь ласка, розкажіть, яка ситуація склалась з забезпеченням інвалідів війни, засобами реабілітації або і спецмашинами? Я зрозуміла. Якщо в разі, якщо особа з інвалідністю, а дійсно ви правильно сказали, це особа, яка має інвалідність, має таку необхідність в забезпеченні тим чи іншим технічним засобом реабілітації, то така особа повинна звернутися до управління за місцем проживання. Якщо це в сільській місцевості, то в сільській місцевості до фахівців соціальної роботи, які сьогодні є в кожній сільській раді, і саме чи працівники управління, чи фахівці соціальної роботи, вони, ну, по-перше, роз'яснюють, яким саме чином порядок забезпечення технічними засобами реабілітації, ну, і, відповідно, нададуть всю необхідну допомогу. Порядок забезпечення передбачає, що особа, звернувшись із заявою, повинна надати певний пакет документів, і основним, як би сказати, підставою основною для забезпечення технічним засобом реабілітації повинна бути запис у індивідуальній програмі реабілітації інваліда, або ж це довідка ЛКК, в якій зазначено, що особа потребує... ЛКК – це спеціальна комісія, да, так? Да, це лікарсько-консультативна комісія, яка рекомендує забезпечення того чи іншого інваліда певними технічними засобами реабілітації. От маючи таку рекомендацію, особа або ж та особа сама, або ж та особа, яка допомагає нашому інваліду, звертається до органів соціального захисту населення, і саме уже через органи соціального захисту населення проводиться робота по замовленню на певному підприємстві технічного засобу реабілітації. Це замовлення вноситься до централізованого банку інвалідів, і потім уже підприємство виготовляє той чи інший засіб і доставляє інваліду. Сьогодні діє
такий порядок, який якраз і забезпечує, ну, по-перше, можливість інваліда саме у виборі того технічного засобу, який він безпосередньо йому більше підходить по технічним характеристикам і по медичним показанням. І, звичайно, це і спрощує роботу і самих підприємств, які вже бачать, які саме засоби їм були замовлені, і вони безпосередньо вже виготовляють і як індивідуальний засіб вже доставляють безпосередньо за місцем проживання інваліда. Тобто схема відпрацьована? Вона відпрацьована, вона працює. І ті підприємства, які проходять певний конкурсний відбір, відбір цей проводиться Міністерством соціальної політики України, вони мають право на забезпечення, і вони вже про відповідну роботу по забезпеченню технічними засобами реабілітації проводять. Любов Петрівна, якщо мова сьогодні йде, ми хвилюємося зараз з вами про і разом з вами, шановні глядачі, нагадую, що в прямому ефірі ми хвилюємось про ветеранів. Добре, коли ветеран мешкає в оточенні близьких, але життя різне. І може так статися, що, наприклад, ветеран, старенька людина залишилась на самоті, і вона вже не може сама собі доглядати. Будь ласка, чи існують якісь види допомоги, чи, можливо, якісь державні установи, щоб підтримувати ветерана, щоб не залишати його на самоті, щоб надавати якусь допомогу і матеріальну, і моральну? Але перш за все підтримку саме от у побуті, я розумію, про що ви говорите, це дійсно дуже, це таке життя, але приходить час. Ну, і, життя є життя. Да, колись ми були і здоровими, і сильними, і все самі робили, всім допомагали, але приходить час, і дійсно людина потребує уже сторонньої допомоги. І саме для того, щоб допомогти такій людині у побуті, нашими соціальними службами надаються відповідні послуги, а саме обслуговування вдома. Це соціальний робітник, який є працівником територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг, і такі територіальні центри є у кожному районі і місті області. І ось робітник цього центру приходить до ветерана, до старенької людини, і відповідно уже до тих потреб, які визначаються раніше, проводиться робота по наданню саме послуг обслуговування вдома. Це купівля продуктів харчування, це прибирання, це і санітарно-гігієнічні послуги. Ну, все залежить від стану здоров'я підопічного, якого обслуговує соціальний робітник. Але бувають ситуації, коли дійсно уже стан здоров'я людини такий, що він потребує не просто ось таких разових постійного догляду. Коли приходить соціальний робітник, буває, приходить, надасть відповідні послуги, і людина може уже сама, так сказати, проживати. Але буває, настає такий період, що дійсно людина потребує постійного стороннього догляду. Так. От саме для такого догляду є заклади, які, і це і наші інтернати геріатричного профілю, їх сьогодні в нашій області два, а також стаціонарні відділення територіальних центрів. Це невеличкі, якщо можна сказати, міні-інтернати. Ось саме ці установи і ці відділення, вони і забезпечують цілодобовий догляд осіб, які потребують стороннього догляду. Там надається відповідно і чотирьохразове харчування, проживання, медичний супровід. Ну, тобто людина знаходиться, це її домівка, в якій людина проживає, отримує необхідний догляд, і все це забезпечується державою. Тобто людина залишає свій дім і переходить мешкати до інтернату. А що відбувається з її квартирою, якщо людина поодинока, наприклад, ветеран? Якщо людина поодинока, житло за нею зберігається. Зберігається. Да, житло зберігається за цією людиною, ну, відповідно, зберігається відповідний догляд за цим житлом здійснюється, але це житло людини, і людина має право, це її право, повернутися в це житло, якщо є така бажання,
бажання, є таке, така необхідність і можливість. Так, да, це її право, і це право підопічний інтернату може реалізувати любий для нього час, як тільки є його бажання. Любов Петрівна, мова торкнулася саме цієї теми поодиноких людей. Будь ласка, наприклад, ветеран, який знаходиться на обліку органів соцзахисту, він мешкає на самоті, якось там проживає, але раптом він захворів, а в нього немає нікого, щоб повідомити, ну, наприклад, хоча б органи соцзахисту про те, що він захворів. Йдеться якась робота в цьому напрямку, щоб, наприклад, відвідувати ветеранів, турбуватися, як їх справи, як стан здоров'я? Ми, от органи соціального захисту населення, співпрацюємо з громадськими організаціями і, зокрема, з організацією волонтерів. Саме ця організація, ну, люди, які, це досить багаточислена організація, і осередки волонтерської організації є в кожному районі міста, області, в селах. І от якраз ми, коли такі ситуації, ми звертаємось до волонтерів з тим, щоб надати як разову допомогу, так і ось інколи супроводжують ветеранів, зокрема це ветеранів, саме у таких ситуаціях, коли людині треба якась необхідна допомога. Можливо, це ще, це разова якась допомога, коли ще навіть не треба роботу соціального робітника запроваджувати, або ж про геріатричний інтернат говорити, але ось така допомога волонтерів. І, знаєте, найчастіше це навіть неможливо не допомога в побуті, а просто спілкування, просто прийти поспілкуватися, виконати якесь доручення. І ось тоді нам на допомогу приходять волонтери, з якими ми досить тісно співпрацюємо. Співпраця у вас вже багаторічна. Дуже багаторічна, так? Да. Вже відпрацьований певний порядок. І дійсно така робота проводиться. І ми задоволені такою співпрацею, тому що дійсно це така допомога дієва, яка необхідна саме і нам, як працівникам органів соціального захисту населення, і відповідно і тим людям, яку надається волонтерська допомога. Любов Петрівна, на що б ви хотіли б акцентувати увагу наших ветеранів і взагалі наших глядачів, щоб люди розуміли, що дійсно допомога ведеться і вона надається вчасно з боку держави? Ну, по-перше, я б хотіла всім нашим ветеранам побажати міцного-міцного здоров'я. Побажати їм затишку, благополуччя, щоб з ними завжди поряд були люди, які їм готові допомогти. Це для них дуже важливо. Ну, а якщо, відповідно, необхідна допомога органів соціального захисту населення, я думаю, що ми завжди, я впевнена в цьому, ми завжди готові допомогти і вирішувати всі ті проблеми, які відносяться, ну, так скажемо, до нашої компетенції, які нагальні є для наших ветеранів. Раніше держава піклувалася саме про ветеранів. Зараз ветеранів бойових дій, їх стає більше в якому разі, як ви вже говорили, воїни, які виконували свій інтернаціональний обов'язок в Афганістані, люди, які воювали в гарячих точках, зараз додається ще і ті, хто воював в зоні АТО. Будь ласка, є різниця між піклуванням і доглядом ветеранів війни Великої Вітчизняної і тих, хто сьогодні ще, звичайно, але ветерані вже. Так, да, дійсно, як я вже сказала на початку передачі, що законом передбачено про те, що і ветерани Другої світової війни, і учасники АТО, і воїни-інтернаціоналісти, це всі відносяться до категорії ветеранів, маючи відповідний статус інваліда війни, учасника бойових дій, учасника війни, члена сім'ї загиблого, померлого. Але, ну, звичайно, залежить і від віку. Але до кожної категорії ветеранів відносимось перш за все з повагою. І ті саме завдання, які державою поставлені перед органами соціального захисту населення, ми виконуємо і готові виконувати з тим, щоб якнайбільше допомогти всім категоріям ветеранів війни, які сьогодні проживають в нашій Миколаївській області.
Ну що ж, Любов Петрівна, спасибі вам, що ми разом з вами похвилювалися саме про соціальний захист ветеранів. І, друзі, Любов Петрівна Білкіна запевняє, що все під контролем, так, Любов Петрівна? Дійсно так. Дійсно, тобто так. Не може бути такого, щоб ветеран Великої Вітчизняної війни або ветеран гарячої точки, він залишився на самоті без підтримки держави. Ми готові допомогти кожному. Ми звертаємось і безпосередньо до самих ветеранів, і до тих людей, які опікують ветеранів, з тим, що якщо є якась необхідність, є якась проблема, ми готові до цієї проблеми долучатися і готові допомагати. Спасибі, Любов Петрівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про соціальний захист ветеранів. Не залишайтесь осторонь, адже і від нас теж залежить, як проживають сьогодні наші ветерани. Тому що як ми ставимось до людей похилого віку, то в подальшому так і до нас будуть ставитися. Ну а зараз, друзі, вже не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.